Ну давай по ти дурову. Давай послухаємо цю людину. Ви зробили. Тамара. Тамара. Послухаємо людину. Ви перекрилися, ви вже нарушили закон. Давайте тако. Яка різниця? Ні, давайте не по нарушенню закону. Ми маємо ці питання разом вирішити, щоб всім було добре. А не починати виступати вину. Я це, але по-перше, ви не рішите питання перекрити дорогу. От це, то там той його зараз перекриє дорогу, ви перекриєте і тут перекрито. Куди заїхати? От ти живеш. Думаю, що нема. Куди заїхати? Я за це, я з ним про це говорю, щоб не сваритися разом. Чекай, чекай. Ну, так. Значить, ви живете по вулиці Оболоні. Ми живемо по вулиці Стадніку. Так. Заїзд є з вулиці Стадніку. Ваш заїзд є з Оболонської. Значить, ви перекрили, щоб базарники не їздили і так далі. Добивається, що там відкрили. Ні. Чекайте. Значить, сюди поїдете ви. Ми базарники, смітники, вибачте, гімновози. А вам добре? Ні. Так от ми вас підтримуємо, щоб ту не закривали. Я голова збиває цього будинку. Так. Дивися, я був начальника ЖКХ, я був начальника стегнагляду. От я з ними говорив, вони сказали, що оскільки оця територія, вона у вас є, що прибудинкова, зараз ми її оформляємо як, ну, на ОСББ в постійне користування. Він каже, ви згідно закону маєте право обмежити рух. Тобто з ним, мова йшла з ним про те, що ми тут поставимо оці півсфери, щоб приїхала тільки швидка і пожежна. Це є цілком закон, розумієш? І дивись, наприклад, така ситуація. От сьогодні я, Віталій каже, скільки людей вийшло з вашого будинку на рахунок тої дороги. Бо там, я зрозумію, вам немає резону відкривати. Медакадемія загородить ту дорогу, наприклад. Ні, послухай, загородить ту дорогу. Я згідно закону, так мені сказали, що це все законно, цілком обмежити рух. Я поставлю по відділок півсфери. Питання, як ви будете до себе заїжджати? Ну от я говорю. І тому питання, а от чому знали, що сьогодні на 10-ту годину будемо тут на вашій службі? Оце люди. Живе мама моя тут. Я живу не на другу. Ну я зрозумів. Резону нема. Там можна було б резон відкрити, але там виїхати, навіть якщо буду заїжджати, а там виїхати, мені щоб виїхати. Тому треба, щоб зробити. Нема. Куди є? Нема. Я туди не можу їхати. Знак односторонній рух починається. Я здоров'я. 25 років знову. Знак тоді подивіться. А для тих, хто не живе, може і робити. Є метр. Двосторонній рух. А, з там того боку так? Я за що говорю? Значить ви тут саме. Метрів 100. Знак. І для дому зробити виїзд двохсторонній, той кусок. Якби був виїзд, то було б добре. І ви не добитися то, якщо ви тут. Нам не наше сваритися, а об'єднатися. Тепер дивіться. Значить, ми робимо, я ще раз говорю, ви кажете, оту дорогу. Робимо ту дорогу. Журналісти говорили, що дорогу брати. Базарники. І та дорога буде така сама, як того зараз. З тими ямами. Розумієте? Ту комунікацію йде. Не дай Бог прорве.